9 на годинниках про останні події в Україні та світі говоримо далі в студії Анна Мірошниченко. Вітаю вас. Збройні сили України, ймовірно, тимчасово призупиняють контрнаступальні дії. Це роблять, щоб переглянути свою тактику для майбутніх операцій. Так вважають аналітики Інституту вивчення війни. Свої спостереження вони підкріпили повідомленнями від естонської розвідки, яка стверджує, що наступальних дій не буде 7 днів. А також інформацію видання Wall Street Journal, де йдеться про те, що Україна призупинила наступ, щоб переглянути тактику. Раніше аналітики писали, що українське командування ще не спрямувало більшість наявних сил у контрнаступ, не розгорнуло свої основні боєздатні підрозділи. А оперативна пауза – звичайна справа для великих наступальних операцій, і вона не означає закінчення контрнаступу України, йдеться у звіті. В населених пунктах визволили 8 населених пунктів визволили українські військові за останні 2 тижні. Це підтвердила заступниця міністра оборони Ганна Маляр. Під українським прапором уже Новодарівка, Левадна, Сторожеве, Макарівка, Благодатне, Лобкове, Нескучне та П'ятихатки. Українські підрозділи на Таврійському напрямку просунулися на глибину до 7 кілометрів. Загальна визволена площа на півдні 113 квадратних кілометрів. Жодного «Петріота» ворог не знищив, про це заявив президент Володимир Зеленський. Переконує, що всі комплекси ефективно збивають російські ракети. Загалом за минулий тиждень українські воїни знищили майже 30 ворожих ракет і близько 50 ударних дронів. Що стосується держави-терориста, що їх єдине зараз має хвилювати, як підготувати їхнє суспільство, російське суспільство, до того, що вони втрачатимуть все те, заради чого знищують майбутнє своєї держави. Захоплені території Росія втрачатиме. Нашим крокам для деокупації немає і не буде альтернативи. Наші військові рухаються. Позиція за позицією. Крок за кроком. Йдемо вперед. Крилаті ракети летіли на Одещину вночі. Ворог випустив їх із підводного ракетоносія. Про це звітує оперативне командування «Південь». Усі цілі збила наше ППО. 4 калібри летіли з акваторії Чорного моря саме в наш регіон. І усі 4 ракети, усі 4 калібри були знищені силами протиповітряної оборони. Власне, цю інформацію вже підтвердили наші військові. Нічну варту несли сили протиповітряної оборони Дніпропетровщини. Відмінусували 4 ворожих безпілотники. За даними обласної військової адміністрації, ймовірно, це «Шахеди-136» та «Орлан-10». 24 бойових зіткнення сталося на сході країни впродовж минулої доби. За даними Генштабу, росіяни зосередили свої зусилля на Лиманському, Бахмутському, Авдіївському та Мар'їнському напрямках. Там окупанти активно застосовують авіацію та артилерію. Гатять як по позиціях ЗСУ, так і по мирних українських містах. Протягом доби завдали 59 авіаційних ударів та 100 разів стріляли із реактивних систем залпового вогню. Ще 630 рашистів демілітаризували українські захисники минулої доби. У Генштабі ЗСУ оновили статистику втрат ворога. Загалом від початку Великої війни вороже військо зменшилось на 220 450 росіян. Системно втрачають окупанти техніку. Напередодні в день у них не стало ще 5 танків і 6 бойових броньованих машин. Замовкли 18 артилерійських систем ворога і 6 установок ППО. По обіді здійснив примусове приземлення ще один російський ударний гелікоптер К-52. Не дорахувались росіяни 12 своїх дронів. Автомобільної техніки в окупантів теж поменшало. Свої мотори примусово заглушили 42 військових автомобілі і 4 машини спеціальної техніки. Відігнали ворога, облаштували нові позиції, так щоразу, як вдається відтіснити окупантів. Артилеристи, які боронять Бахмут, розповідають, що тепер стрілецьких боїв не чути. Натомість ворожа артилерія досі намагається дістати українських піхотинців. Наші боги війни щодня вишукують ворожі цілі, знищують загарбників і їхнє озброєння. З артилеристами поспілкувалася наша Ольга Калиновська. Гармата! Лише за хмарою пилу, яку здіймається САУ після пострілу, можна здогадатися, наскільки ударно-вбивчу силу має її снаряд. 152. О, вистрілили, забили.
46 кілограм смерті. Сьогодні ці два по 46 для російської піхоти. Тієї, яка намагається відбити нещодавно звільнені армійцями території під Бахмутом. Робота в артилеристів не інтенсивна. Одного-двох убивчих аргументів достатньо, щоб окупанти відступили. Постріл! Ага. Вбивча сила його 250 метрів. Тобто з розльоту ламків 250 метрів. Ну, можна зробити, ну, як можна і тяжку техніку підбити ним, і танки, і БТРи, і піхоту. По чому нам дають цілі, потім ми працюємо, і те ми знищуємо. Зараз, по крайній мірі, вже стало тихіше тут. І не так обстрілюють вони, бо ми їх вже прогнали і прогнали на хорошу відстань. А тобто ви це відчуваєте? Так? Ну так. Да. Зараз би було б тяжко тут говорити, коли б вони стріляли. Геть по-іншому, згадує старий, вони працювали близько 2 тижнів тому, коли фронт, зокрема бійці 57-ї мотопіхотної, рухалися вперед. Ця САУ «Акація» калібру 152 міліметри була однією з установок, які влаштовували перед штурмом артилерійський наліт. Артналіт. Саме основний артналіт. І чим краще артналіт, тим краще і легше нашим піхотинцям просуватися вперед. Це важко? Як є, чим працювати, і ти знаєш, чому ти працюєш, це ти не замічаєш. Ти не замічаєш, і все добре. Ми працюємо на віддачу. Від нас залежить багато життів. Армата! Постріл! Ця Д-20 кілька тижнів тому також працювала на локальну перемогу, допомагаючи армійцям просуватися вперед, до пекельного Бахмуту. Вони, піхота спільно з богами війни, так успішно попрацювали, відігнавши ворога вглиб, що гармата перестала діставати окупантів. Довелося робити перекат. Магоні втомлений і невиспаний. До безсонних ночей під час контрнаступу додався недосип через термінове облаштування нових позицій. Противник підступив, ми... Сказали, не достаємо до нього, під'їхали до фронту ближче. Роботи було багато. Позиції міняли, перекати все. Підготувати позиції, зайняти її, окопатися. Копати гармату, копати підлічний состав, бліндажі, це все. Перекриття. Це... Роботи багато. Двом Сергіям тепер доводиться майже впритул під'їжджати до ворога, щоб знайти якусь смачну ціль. Вони щодня вилітають на розвідку, шукаючи російську бронетехніку або скупчення ворога. А коли знаходять, спільно з артилеристами множать її на нуль. 2 тижні тому їхні ж очі вели піхоту, яка рухалася на штурм. Тактика на даний час ворога, там зараз мобілізовані знаходяться, проти нас вони воюють. Вагнера немає, Вагнер вийшов, то з мобілізованими легше воювати, тому що вони тікають, вони бояться, і ми просуваємося, ну, то робота йде. Ну, не так швидко, звісно, ну, все одно ми працюємо. Якщо порівнювати регулярні війська Російської Федерації з ПВК Вагнером, то вони набагато частіше просуваються. На позиціях піхоти в околицях Бахмута майже без змін. Їх так само, як і раніше, намагається дістати російська артилерія. Але принаймні стрілецьких боїв, як до контрнаступу, тут уже немає. Буквально десь тижня 2-3 назад тут ще була набагато більш активна фаза боїв. Зараз тут вже у нас за те, що оскільки наші війська продвинулися вперед. А у нас були бої, ось якщо побачите там трошки далі, то тут була Бахмутська траса. У нас так сюди на той момент ще війська Вагнеру були. Угу. Вони намагалися здійснювати. Ну тут були ще стрілкові бої. Зараз тут по більшій частині артилерійські обстріли. Це була учепка так звана. Метрів 100. Нині на цій позиції, де до ворога відносно далеко, близько кілометра, новоприбулі, мобілізовані, звикають до ситуації обстрілів та копають і поглиблюють окопи, на практиці засвоюючи головну заповідь піхоти. Що глибше закопаєшся, довше проживеш. І ви ще глиб копаєте? Да, це як нора буде? Ну, типу, щоб прятатися. Бо якщо що, прильоту ховатися. Так. Хоча б будуть накрити. Літає часто? Звісно.
Туман та Кувалда на фронті 3 тижні. Пішли, щойно отримали повістки. За менш ніж місяць вони вже наповну відчули, що таке війна. Це не лише лопати, окопи, артобстріли. Нещодавно їм довелося евакуйовувати тіла загиблих побратимів. Страшно. Ти от дивишся і йдеш на позицію. Не знаю, що з тобою буде. І відчути, як воно, коли землю випалює ворожа авіація, а поруч приземляється російський артснаряд. Вчора були ті окопи. Там би я став у посадці. Там близько накривали? Звісно. Я коли падав, переламав руку, ну, вибив руку. Тому що думаєш не о тому, що як би щось зламає, а о тому, що залишатися в живих. Нормально, не нервничайте, це нормально. З Донеччини Ольга Калиновська, Сергій Малін, 5 канал. Росіянам можна згодувати все, адже Кремль перевертає факти з ніг на голову і називає свої поразки перемогами. Міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба прокоментував заяву прес-секретаря воєнного злочинця Путіна. Пісков напередодні заявив, що Росія нібито вже виконала одне з своїх головних завдань, а саме демілітаризувала Україну. Мовляв, українські військові дедалі більше використовують іноземне озброєння, бо свого не залишилось. У наступних серіях фактично усі задачі СВО виконані. Україна як член ЄС і НАТО не зможе напасти на Росію. Крим більше не є тягарем для російського бюджету. Нацисти залишилися лише в Росії. А втрати російських солдатів та техніки в Україні, про які ми нікому не розкажемо, допомогли нам виправити помилки і зробити Росію сильнішою. Росія сильна, як ніколи. Ось чому ми праві, коли кажемо партнерам, що Путін зможе пояснити росіянам і втрату Криму, і України загалом. Головне для партнерів – не боятися глобальних змін і не зупинятися у підтримці України. Життя без сучасної Росії можливе. 80 сантиметрів – це середній рівень води на Херсонщині. Досі підтоплені 5 населених пунктів правобережжя, повідомив очільник ОВА Олександр Прокудін. Вода ще завдає клопоту Херсону, Білозерці, Дніпровському, Новогріднєвому та Благодатівці. Під водою понад 8 сотень осель. Натомість відновлювальні роботи тривають на територіях, де зійшла вода. Вже розміновано 345 гектар територій, на яких вилучили і знешкоджили 31 вибухонебезпечного предмета. Херсон – газ. Підкачували воду, осушували, проводили технічне обслуговування обладнання. Вже 26 червня мають розпочати поновлювати централізовано газопостачання. Щодо найбільш постраждалої території Херсонського мікрорайону Корабел. До ладу привели територію площі майже 22 тисячі квадратних метрів та вивезли 31 тонну сміття. Росія поки не пускає місію ООН на окуповане лівобережжя Херсонщини, що постраждало від підриву Каховської ГЕС. Про це заявила гуманітарна координаторка ООН в Україні Деніс Браун. Зазначає, Москва постійно відхиляє запити на доступ до цих територій, однак організація продовжить працювати, щоб доправити гуманітарну допомогу жителям підтоплених населених пунктів. Браун закликала російську владу діяти згідно з їхніми зобов'язаннями за міжнародним гуманітарним правом. Як зробити питну воду з річкової? Це тепер уміють волинські рятувальники. Такі навички можуть знадобитися будь-якої миті через російський терор та екологічну катастрофу на Херсонщині. Що саме довелося опанувати надзвичайникам, дізнавалася наша знімальна група. На березі річки Стир у Луцьку співробітники Держслужби з надзвичайних ситуацій розгортають пожежні рукави. Один зі шлангів набиратиме воду з водойми. Кінець, який забиратиме воду, обв'язують спеціальною сіткою. Безпосередньо ця сітка кидається водойми, це вже йде грубе очищення води, щоб не потрапляв бруд, грубе такі там листя і тому подібні речі. Качають річкову воду за допомогою помпи. 2,5 кВт, вона прокачує 620 літрів в хвилину. Перед початком забору води рятувальники знімають проби і визначають рівень замуленості. То це ми тільки визначили, чи можемо взагалі таку воду обробляти на чисту питну воду. Нас показала каламутність 4-5, це саме мінімум. Тобто ми сміливо можемо пробувати робити.
Тепер рятувальники знають, скільки і якого хімічного розчину для очищення і знезараження річкової води їм потрібно. За допомогою самого коагулянта ті всі зважені великі частинки, які можуть бути там чи метали в воді, чи забруднені речовини, сульфат алюмінію їх буде просто осаджувати. Тобто вже буде чиста вода текти до наступних фільтрів. Далі вода проходить через подвійне очищення. У цих діжках відбувається піщана та вугільна фільтрація. Аби знищити можливі інфекції, воду хлорують. Виходить пита вода. Ми робимо зразу аналіз на хлорованість і кислотність води, перевіряємо там згідно шкали, є відповідна шкала, і визначаємо, чи вона придатна для пиття, чи не придатна. Для перестраховки буде відбиратися проба для фонстанції, і будуть проводитися так само досліди на наявність якихось речовин у воді. Все. І після цього можна буде вживати воду. За процесом навчання рятувальників уважно стежить пан Євген. Чоловік майже 40 років пасе корів на лузі біля стиру. Каже, раніше воду з річки люди не боялися пити навіть без очищення. Нині дають лише худобі. П'ють, купаються. Як був молодий, то з річки воду пили, і вона була чиста. А зараз то та хімія, то все. Хімік-рятувальник Сергій Бондарчук дегустує воду, яку очистили його колеги. Каже, пити не боїться, бо пройшла всі стадії фільтрування та дезінфекції. Це вже чиста вода очищена після двох фільтрів. Це вже пітива вода. На запах геть як наша домашня. Нині на Волині є дві системи для перетворення води із природних водойм на питну. Спеціальне обладнання передали українцям іноземні партнери. Рятувальники, які пройшли навчання раніше, тепер діляться досвідом зі своїми колегами. Тренуємося, бо якщо вони поїдуть на Херсон, щоб хтось тут міг працювати. Ця станція може 4-5 кубометрів в годину очищати непридатної для пиття води, безпосередньо в придатну. Ну і вона також може в технічну воду, тобто без цих реагентів. Волинські співробітники надзвичайної служби планують навчити користуватися цією системою 30 своїх колег на випадок лиха або відрядження у небезпечні регіони. Таке саме обладнання іноземні партнери передали в інші регіони України. Олег Ткачук, Мирослава Танська-Вікулова, Луцьк, П'ятий канал. Любовний лист Моцарта виставили на аукціоні Крісті. Торги відбудуться у липні. Прогнозована вартість цього лота від 300 до півмільйона британських фунтів. Славетний композитор написав листа 1782-го у 26 років. Щоправда, не коханій Констанції, а своїй патронесі і подрузі, яку благав про пораду і допомогу в одруженні. Переконував, що готовий одружитися цієї ж миті завтра вранці або ж сьогодні, але перешкодою до шлюбу стали непорозуміння із матір'ю нареченою. Дослідники розповідають, що спочатку Моцарт закохався у старшу сестру своєї майбутньої дружини, ну а згодом із самою Констанцією мав близькі стосунки до шлюбу, що викликало, звісно, осуд у суворій релігійній родині. Зрештою, Моцарт і Констанція одружилися, прожили разом 8,5 років до смерті генія. Моцарт помер у 35, але залишив десятки музичних творів, шедеврів класики. Моцарт писав багато листів і робив це чудово. Його письмо досить відверте, інтимне. У листах дуже відчувається особистість композитора, і їх рідко побачиш на аукціоні. За останні 10 років продали лише один, 6 років тому. Що справді рідкісне у цьому листі, то це ступінь розуміння характеру, особистості Моцарта, його почуттів у досить вирішальну мить життя. Також тут надзвичайна, скажімо так, присутність автора. Коли дивишся на цей лист, чорнило таке свіже, ніби Моцарт лише позавчора віддав його листоноші. Такою була остання інформація в цій годині. Далі у нас марафон «Незламна країна». Залишайтеся з п'ятим цього ранку і не перемикайтесь.